Платіжний баланс України в січні показав плюс. Це 397 мільйонів доларів проти дефіциту роком раніше, повідомляє Нацбанк. Таку динаміку регулятор пов'язує з покращенням ситуації стосовно фінансового рахунку. Профіцит – 317 мільйонів. До того ж, найзначніші зміни відбулися в статті «Інший капітал». Негативне сальдо скоротилося майже втричі – до 794 мільйонів доларів. Інші статті фінрахунку не вплинули на підсумковий результат. Змінити оператора та зберегти номер – це стане можливим вже з 1 грудня цього року. Нацкомісія держрегулювання в сфері зв'язку та інформатизації затвердила нові правила перенесення мобільного номера. Послугу надаватимуть оперативно і безплатно. Достатньо надіслати смс або заповнити заявку на сайті приймаючого оператора. Протягом доби після реєстрації запиту абонента мають перевести. Втім, учасники ринку сумніваються, що запровадити цю послугу вдасться швидко. Оператори технічно не встигнуть вкластися до початку грудня. Але правила ще потребують затвердження Мін'юстом. Україна отримала власний кириличний домен .ukr. Таке рішення ухвалила Міжнародна корпорація з управління адресним простором в інтернеті. Як зазначають в українському мережевому інформаційному центрі, реєструвати в новій доменній зоні можуть розпочати вже влітку. Втім, пріоритет матимуть державні органи та компанії, що володіють власними торговельними марками. Реєструвати доменні імена дозволять як українською, так і російською мовами. Вартість послуги поки не повідомляють. За оцінками експертів, в зоні .ukr зареєструють близько 200 тисяч доменних імен. Іноземні банки продовжують залишати український ринок. Причина – погіршення інвестклімату в країні, кажуть експерти. Інвестори критичніше оцінюють ефективність здійснених вкладень і досить обережні щодо нових проєктів у цій сфері. Низька рентабельність банківської системи та зменшення прибутків від операцій з цінними паперами – серед головних факторів продажу українського Ерстебанку, зазначають аналітики. Вже в другому кварталі цього року його власником стане Фідобанк. Експерти прогнозують, що надалі іноземна присутність у вітчизняному банківському секторі головним чином обмежиться російськими фінустановами. За наступні 2-3 роки в топ-10 найкрупніших українських банків буде ходити максимум тільки один іноземний. В нашій країні залишаться тільки отечественні фінансові учреждения і російські банкіри. Причиною цього є економічна і політична нестабільність і відсутність перспектив дальнейшого розвитку. Генеральний директор IDS Боржомі Марко Ткачук очолив список 25 кращих топ-менеджерів країни за версією журналу Forbes Україна. Компанія за його керівництва стала лідером вітчизняного ринку питної води. Обсяги виробництва Боржомі тут у 2,5 рази вищі, ніж у Кока-Коли. Другий у рейтингу – Гебгард Рогенгофер. Він очолює агрохімічну компанію Сінгента. Бронза – у Петра Чернишова, генерального директора Славутича. Серед 25 учасників рейтингу – 8 керівників – іноземці. У десятку увійшли також топ-менеджери Митінвесту Ігор Сирий та Адтеку Максим Тимченко. При підготовці рейтингу Forbes оцінював керівників зі списку 200 найбільших українських компаній. Аеросвіт скорочує втрати. Минулого року авіаперевізник зменшив чистий збиток у 1,7 рази – до майже 850 мільйонів гривень. За цей період активи компанії впали в 1,2 рази – це 940 мільйонів. Також Аеросвіт більш ніж утричі наростив борги. Вони сягнули 875 мільйонів гривень. Госпсуд Київської області у грудні відкрив справу про банкрутство перевізника за ініціативою самої компанії. Мовляв, Аеросвіт заборгував кредиторам 4 мільярди гривень. У лютому Київський апеляційний господарський суд скасував рішення Госпсуду Київської області про банкрутство компанії. Втім, розпорядники майна назвали це рішення незаконним. Абоненти Кримтелу знову на зв'язку. Компанія «Укртелеком» почала надавати їм телекомунікаційні послуги. 25 лютого обидві фірми уклали договір про придбання «Укртелекомом» мережевого обладнання «Кримтелу». Це дозволить колишнім абонентам кримської компанії зберегти номер без додаткових витрат. Також вони отримуватимуть послуги місцевого, міжміського та міжнародного зв'язку. Влітку минулого року «Укртелеком» розірвав взаємоз'єднання своєї мережі зв'язку з мережею «Кримтелу» через борги останньої. Мовляв, завинили 10 мільйонів гривень.
31,5 мільйон доларів заробив один з найбільших операторів на олійному ринку – компанія Kernel Group у другому кварталі цього фінансового року. Дохід сягнув 956,5 мільйонів доларів. Це на 60% більше в порівнянні з аналогічним періодом попереднього фінроку. Агрохолдинг погіршив прогноз чистого прибутку на поточний фінрік. Очікують падіння цього показника на 7% – з 215 мільйонів до 200 мільйонів доларів. Минулого фінроку Kernel Group скоротив чистий заробіток у межах 9%, а це 206,5 мільйонів доларів. Китай позаду. Японія стала найбільшим тримачем американських активів. Про це попередньо інформує Мінфін США. Країна випередила за цим показником Піднебесну вперше з 2008 року. На кінець червня минулого року Японія володіла американськими акціями та борговими зобов'язаннями на суму 1,840 мільярдів доларів, тоді як Китай – на 1,590 мільярдів. Втім, Піднебесна станом на кінець 2012-го посіла перше місце за обсягом інвестицій в держоблігації США, повідомляє MarketWatch. Японські інвестори найбільше вкладали в продукти з фіксованою дохідністю. Також в п'ятірці нерезидентів-власників американських активів – Кайманові острови, Велика Британія та Люксембург. Британсько-австралійський концерн Ріо Тінто продасть залізнорудні активи в Канаді. Угода може принести компанії 1,7 мільярда доларів, повідомляє Wall Street Journal з посиланням на власні джерела. Як зазначає видання, йдеться про 59% акцій компанії Iron One Company of Canada або ж частину цього активу. Організовуватимуть угоду банк Credit Suisse та інвестпідрозділ фінустанови Canadian Imperial Bank of Commerce. Канадська IOC є третім за величиною в країні виробником залізної руди. Торік частка фірми в чистому прибутку Ріо Тінто становила близько 2,5%.